Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». 17 червня Кабінет міністрів України прийняв рішення про подовження адаптивного карантину до 31 липня 2020 року. Відповідна постанова номер 500 опублікована на урядовому порталі. І як подовження карантину може вплинути на жителів Херсонської області, що для них зміниться, що потрібно знати і жителям Херсонської області, і її гостям. Будемо говорити сьогодні із гостем нашої програми. До нас завітав Тарас Година-Арюпін, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області. Вітаю вас, Тарасе Григоровичу. Вітаю. Отже, в чергове ми говоримо про те, що карантин подовжено, і в чергове ми говоримо про зміну певних правил. Як вони зміняться, як вони вже змінилися від 22 червня, від вчорашнього дня? Те, що змінилося, по-перше, як ви вже зазначили, що подовжений карантин до кінця наступного місяця. Тобто всі ті обмеження, які діяли і передбачені постановою 392, в яку внесені зміни 500-ї постанови, вони залишаються діяти. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз останні півтора тижні відбувається із збільшенням кількості випадків на ковід-інфекцію, то дуже багато зараз прикуто увагу по адаптивним заходам цього карантину в розгляді по областях. Тобто те, що в одній області дозволено, в іншій області не дозволяється. Це залежно від ситуації із виявленням випадків по регіонах, так? От давайте зараз подивимося на карту і за інформацією Центру громадського здоров'я на сьогоднішній ранок, на ранок 23 червня в Україні підтверджено 38 074 випадки COVID-19. За добу зафіксовано 833 нові випадки. І від початку пандемії до сьогодні в Херсонській області ми бачимо, що було лабораторно підтверджено 188 випадків COVID-19. Ми можемо говорити, от враховуючи цей показник, що на Херсонщині він один з найнижчих в Україні, що Херсонська область може розраховувати на більші послаблення, ніж інші області? Як прописано в 392 постанові, де прописані кожні етапи з послаблень, то приймати рішення стосовно запровадження цього комплексу послаблень має регіональна комісія ТПНС. Регіональна комісія ТПНС зобов'язана проводити своє засідання не рідше, ніж один раз на 7 тижнів, і саме вона визначає, чи готова область до наступного етапу послаблень. Або якщо, наприклад, області показники, там йде визначення по трьох критеріях. Тобто це захворюваність, це наповнюваність ліжок і кількість проведених тестувань. Якщо по одному з показників область починає перевищувати дозволені, тоді відбувається прийняття рішення щодо скасування певних обмежень на території області. А от чим можна пояснити, на вашу думку, як на думку фахівця, такий рівень в Херсонській області? Чому нам вдається втримувати цю ситуацію? Ну, ситуація на Херсонщині, вона вибивається з загальноукраїнського такого, те, що зараз відбувається по інших областях. Ну, перш за все, ми бачимо, що найбільші показники у нас в західних областях. Це Львів, Закарпатська область, тобто ми можемо предположить, що там люди відвідують країни Європи, дуже тісно спілкуються на етапах пересування і так далі. Крім того, те, що вже озвучено було і на всіх рівнях і урядом, і головним державним санітарним лікарем, що саме зростання ми отримаємо у зв'язку з тим, що люди почали недобросовісно виконувати протиепідемічні вимоги. Як люди, так, в принципі, суб'єкти господарювання перестали належним чином контролювати виконання цих заходів у себе на об'єктах. Тому зараз і урядом, відповідним протоколом засідання Державної надзвичайної комісії ТЕБ-ТНС від 13 червня введені додаткові заходи по посиленню контролю за дотриманням протиепідемічних вимог. Так і Держпродспоживслужба продовжує проводити роз'яснену роботу серед населення щодо необхідності дотримання карантинних заходів, а також відповідні наглядові функції по суб'єктах господарювання. Ну, тобто тривають моніторингові рейди такі, Держпродспоживслужба, Національна поліція, ви перевіряєте суб'єкти господарювання, так? І ми маємо можливість побачити один з таких рейдів, ви перевіряли один з найбільших торгово-розважальних центрів Херсона, і там разом з вами була і наша Олена Протопопова.
Перший перевірений заклад – перукарня. Тут встановлені спеціальні місця для дітей. Відвідувачі є, їх небагато. Про те, як змінилися правила під час карантину, розповіла адміністраторка. Тільки по записі. Тільки за записом приймаємо людей. Тобто людина телефонує і тоді приймаємо. Після кожної дитини прибираємо. Робимо вологе прибирання, тому що волосся летить. Працюємо з 10 до вечора. От зараз ми дійшли і вже бачимо, що масочний режим у вас не дотримується. Чому у вас таке ставлення до карантину? Оставила, у мене є масочка там, рюкзачки, і у мене ще дві спільних масочки тут. Не в усіх магазинах суворо дотримуються масочного режиму. Маски є та одягають їх неправильно, говорить представник Держпродспоживслужби. Деякі працівники магазинів розказують, що весь день знаходитися у масці складно, важко дихати. Мене всього всипало, я просто не можу дихати. На вході до ТРЦ у працівників та відвідувачів охорона вимірює температуру. За нормами вона має бути не вище за 37,2. Охоронці ваші, я так розумію, проінструктовані, да? Вони міряють температуру. Що вони роблять, якщо температура буде більше якої, наприклад? 38 не допускаються. 37,9 допускають, 38 не допускають. Ну, там у них свої, це, тому що це теж наявна компанія. Перевіряли також магазини косметики. Тут для покупців є спеціальний кошик, де у разі необхідності можна взяти маску. Вони розходяться швидко, розповіла Валентина, яка керує магазином. По мірі того, як воно закінчується, ми кожних там 20 хвилин підходимо і дивимося. Якщо закінчилися, людина може взяти цю масочку і одягти. Тому що обов'язкова умова в тому в період карантину, щоб люди ходили в одноразових масочках. У центрі працюють кафе та ресторани. Вероніка, адміністраторка закладу швидкого харчування, розповідає, що частину столів прибрали, щоб дотримуватись дистанції. Карантин погано вплинув на цю сферу торгівлі. Багато людей втратили роботу. Зараз суворо дотримуються норм, щоб мати змогу працювати далі. Під перевірку потрапив і спортивний комплекс, який знаходиться в ТРЦ. Тут є відвідувачі. Значних порушень не виявлено. Ну, отже, давайте прокоментуємо те, що ми щойно побачили. Щодо спортивного комплексу значних порушень не виявлено. Ну, а окрім того, інші суб'єкти господарювання, чи дотримуються вони цих правил, окрім того, що ми щойно побачили? Ну, городяни міста Херсона, я думаю, відвідують фабрику дуже часто і самі бачать, як там йде дотримання вимог карантинного режиму. Але всі, я думаю, відмітили, що на вході є охоронець, який вимірює температуру тіла. Масковий режим самим відвідувачам дотримується, ну, десь, мабуть, відсотків на 20. По суб'єкту господарювання маски у всіх є, але не всі їх носять або носять на підборідді. Угу. До речі, слід відмітити, як було показано в сюжеті, один з магазинів забезпечує своїх відвідувачів масками. Тобто це не вимагається постанови, це не є вимогою для суб'єкту господарювання, щоб він забезпечував відвідувачів масками. Але якщо є можливості такі, то це дуже гарний шаг з боку самого суб'єкта господарювання. Крім того, хотів зауважити, що використовувати дозволяється не тільки одноразові маски, а й багаторазові маски, у тому числі виготовлені самостійно. Тому у кого появляються ознаки алергії якоїсь або важко дуже дихати, ми рекомендуємо виготовити самостійно маску із марлі, через яку буде досить комфортно дихати. А наскільки тоді захисний її ця функція буде зберігатися? Регулюється, що маска повинна бути не менше, ніж 4 слої марлі. Вже більш серйозний ефект, якщо виготовляється ватно-марлева пов'язка. Але враховуючи те, що у нас носять маски здорові люди для убезпечення оточуючих, то 4-шарова маска з марлі буде достатньо. Ви сказали про те, що в одному з магазинів, і це ми щойно бачили, маски відвідувачам дають. Таким чином намагаються допомогти відвідувачам, чи все ж таки захистити себе від якихось санкцій і покарань? От якщо відвідувач не хоче надягати маску, чи має він право заходити до магазина? Чи мають право його обслуговувати? В постанові Головного державного лікаря прописано, що допуск до закладу з реалізації харчової або нехарчової продукції відвідувачів можливий лише за одягнуті у самого відвідувача засоби індивідуального захисту. Ще один момент, на який я звернула увагу, це те, що ви запитували в охоронця, якою має бути температура, з якою можуть допустити відвідувача до відвідування ТРЦ. Він назвав 37,9. Насправді, якою вона має бути? Наразі
на цьому етапі послаблення, який діє в Херсонській області, в принципі, не вимагається перевірка температури тіла у відвідувачів закладів торгівлі. В обов'язковому порядку вимагається проведення перевірки температури тіла для працівників магазинів. І вона повинна бути не більше, ніж 37,2. Угу. Якщо вона більше, то працівник не допускається до роботи. Тобто, якщо відвідувач не хоче, аби йому міряли температуру, він може від цього відмовитися? В принципі, так. Це не вимагається температурний скринінг на сьогоднішній день. Окрім торговельно-розважальних таких комплексів, окрім магазинів, які ще об'єкти сьогодні знаходяться в зоні уваги Держпродспоживслужби? Що ви ще перевіряєте? Ну, по-перше, це ті заклади, де відбувається найбільше скупчення людей, там, де вони перебувають якийсь певний час і мають можливість контактувати з великим колом людей. Це заклади громадського харчування, це ринки. До речі, ми сьогодні організували та провели зустріч з керівниками ринків міста Херсону для того, щоб їм нагадати їхні повноваження і їхню відповідальність щодо дотримання саме на ринках проти епідемічних вимог. Бо на ринках дуже зустрічається багато людей, як в павільйонах, так і просто неба. До речі, одним із таких у нас питань, який викликав дискусію, певне, стосовно знаходження на території ринку просто неба без масок. Дехто прийняв деякі рекомендації, які лунали з вилученням з контексту, що просто неба на території ринку маски вже носити не потрібно. Але нагадаю, що також, крім того, що прописано в просто неба, не дозволяєш також носити треба маску в місцях скупчення. А саме ринок, хоч він і в павільйоні, хоч і під відкритим небом, але це місця великого скупчення людей. Тому маска повинна бути у відвідувачів і у продавців, як у павільйоні, так і навіть в відкритому повітрі. Ще один момент, який обговорюється зараз у соціальних мережах, у херсонських групах. Там почали з'являтися повідомлення про те, що нібито ринки у Херсоні і в Херсонській області збираються закривати. Спростуйте або підтвердіть цю інформацію. Вчора була селекторна нарада з замміністра економіки, а також з головним державним санітарним лікарем. Під час обговорення нагальних питань стосовно діяльності служби і взагалі дотримання протиепідемічних вимог пролунало, що така чутка йдеться по всій Україні, що хтось запускає, може комусь вигідно, не знаю, про закриття ринків. Наразі, на сьогоднішній день, таке питання не розглядається ні на рівні нашої області, ані на рівні уряду. Робити продовольчі запаси не потрібно, ринки продовжують працювати. В Україні кожен шостий об'єкт порушує протиепідемічні норми. Про це сказав під час брифінгу 19 червня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Яка ситуація в Херсонській області, якщо проаналізувати вже ті моніторинги, які ви проводили? Тут, дивлячись, який підхід ми маємо. Якщо ми говоримо про принциповий підхід, скажімо, наприклад, коли ми йдемо рейдом, то бачимо, що продавці стоять і маска у них опущена на підборідді. Коли ми підходимо, маска вже піднімається. Тобто тут зауваження у нас вже зникає, так? Хоча об'єктивно, коли у нас немає рейду, коли продавці і інші розслаблені, то люди порушують. Тобто, скажімо, той відсоток, який назвав Віктор Ляшко, він насправді є офіційним і пов'язаний також з ефектом рейдових перевірок. Всі ми розуміємо, що без таких перевірок, без рейдів, кількість таких порушників, вона значно більша. Якщо вже продовжувати те, що говорив Віктор Ляшко, то так само він сказав про те, що Херсонщина – одна з чотирьох областей, де сьогодні можна безпечно відпочивати. Він також назвав Одеську, Запорізьку і Миколаївську області, окрім Херсонської. Втім, з 22 червня у Одесі відбулося посилення карантину. Про це повідомляє офіційний сайт міста Одеса. От які заходи сьогодні потрібно вживати тут у нас в Херсонській області і вживаються для того, аби теж не довелося посилювати цей карантин? Наразі вживається комплекс заходів, тобто ті ковід-патрулі, які функціонували з початку карантину, вони продовжують і зараз функціонувати. Вони складаються з представників органів місцевої влади, Національної поліції, Держпродспоживслужби. Наразі ця робота активізована, у нас більш масові зараз рейдові перевірки діяльності закладів громадського харчування, ринків, закладів з реалізації харчової, нехарчової продукції.
ми намагаємось все ж таки нагадати людям, що карантин нас не відмінено, і він, незважаючи на те, що в Херсонській області низький наразі рівень захворюваності, але область нас туристична, і саме від суб'єктів господарювання, від населення залежить, щоб цей рівень він залишився на тому рівні, на кому є, для того, щоб Херсонщина могла провести туристично-курортний сезон, так, як вона проводила і раніше. Ну, саме до туристичних об'єктів зараз особлива увага. Аліна Олефір так само побувала у моніторинговому рейді у Залізному порту разом з Держпродспоживслужбою. Давайте зараз покажемо нашим глядачам і самі подивимося, що там побачили, які порушення зафіксували. Розпочався рейд з місцевого ринку. Офіційно він не відкрився, говорить керівник Голопристанської санітарно-епідеміологічної станції Володимир Квітковський. Однак кілька людей почали торгівлю. Говорять, правил дотримуються. Дезінфікую полочки всі, пол, потім відкриваю магазин. Нам приходять адміністрація кожне утро і зміряє нам температуру. В магазині, де реалізують напівфабрикати, комісія порушень не виявила. Тут є дезінфікуючий засіб для відвідувачів, прилавки, каже продавчиня, обробляють частіше, ніж вказано в рекомендаціях. Та ми тільки особи два дні як відчинилися, ми тільки починаємо працювати, але поки ми людей дуже мало, так що праці практично немає ще. Обов'язково у нас є пов'язки. У мене їх, допустимо, є дві ще многоразові, які я день походила, прийшла додому, простирала, прогладила і на другий день я можу п'ять їх взяти. У мене є одноразові. У кіоску, де продають випічку, з трьох працівників у масці продавець. Жінка, яка готує, каже, працює без маски, бо в ній незручно. Маємо маски, маємо захисні рукавички, маємо антисептики. Бачите, їх треба не тільки мати, треба їх носити. Вони ефективні, якщо їх носити. Сонечка, я тут здохну, я до людей не касаюсь, а продавець стоїть у маски. У мене, дивіться, дві духовки. Тут знаєте, яка температура? 90 градусів. Цей заклад громадського харчування працює другий тиждень, розповідає адміністраторка Наталія Вакуленко. Гостей розсаджуємо через столик, щоб дотримувалися дистанції. Всі працівники у залі обов'язково у масках та рукавичках. Так само і на кухні. Усім вимірюємо температуру. Серед порушень, які комісія зафіксувала на пляжі, несанкціонована торгівля їжею та використання тварин без дозвільних документів і паспортів із їх щепленнями. Адміністраторка готелю каже, відпочивальники є, однак якщо минулого року бронювали номери за місяць, зараз замовляють перед самим приїздом. Ми дотримуємося усіх правил – маски, рукавички, обов'язково і у готелі, і в ресторані. Проводимо дезінфекцію у коридорах, обробляємо дверні ручки. Коли людина заселяється до готелю, обов'язково вимірюємо температуру. Так само і персоналу щодня проводимо температурний скринінг. В нас є журнал обліку. 4 дні у Залізному порті відпочиває Тетяна Вороненко. Жінка каже, карантинних заходів персонал не дотримується. По-перше, жарко. По-перше, спекотно, ходити неможливо. Я ходила до аптеки, стоїть захисний стенд і відстань велика. Ось я до аптеки заходила тут, без маски, без рукавичок. Я і продавчиня, і не бачу в цьому нічого поганого, якби дистанція дотримана і все закрито. Бачите, порушення фіксують і самі відпочивальники, але вони вважають, що так можна робити. Насправді, нагадуємо про те, що є правила, яких потрібно дотримуватися. До нас приїздять із тих областей, де високий рівень виявлення випадків, так і захворювання, тому тут уже питання власної безпеки. А от ми побачили, що ви перевіряєте об'єкти, які надають послуги, а щодо приватного сектору, там ви буваєте? Під час таких рейдів? Ну, якщо стосується закладів розміщення приватного сектору, то тут проблема давня і контролювати їх майже неможливо в плані виконання протиепідемічних вимог. Тобто, якщо це приватна будівля, яка оформлена як житловий будинок, і відповідно, коли наші працівники намагаються у складі комісії зайти до такого об'єкту, то висуваються такі аргументи, що це мій власний житловий будинок, я тут приймаю гостей. І з боку реагування як державного органу у нас немає на це повноважень. Тобто довести, що людина дійсно надає послуги, тут неможливо? Ну, з нашого боку – ні.
Щодо правил поведінки на пляжах, тому що є такі бази відпочинку, які ставлять шезлонги на пляжах, які так само надають ці послуги, і це бувають послуги платні. От тут щось передбачено, щось сказано у рекомендаціях і в постановах? Ну, в прописних рекомендаціях такого немає, але озвучується представниками Міністерства охорони здоров'я, Головним державним санітарним лікарем України стосовно дотримання певних правил на пляжах. Це, перш за все, дистанція соціальна 1,5-2 метри. Відповідно, працівники, хто працює, надає послуги на пляжах, повинні бути в масках. І, відповідно, ще була пропозиція щодо утримання відвідувань пляжів похилими людьми. От ми побачили в сюжеті, ви так само заходили на ринок, і кореспондентка сказала про те, що офіційно цей ринок не відкритий, але люди там продають. Як це можливо? Ну, постановою Кабінету міністрів України, коли було дозволено діяльність ринків, не передбачалося якогось дозвільної процедури на введення. Тобто, якщо ринок може забезпечити виконання протиепідемічних вимог, вони запускаються і працюють. Коли ми дивилися цей ринок, ми побачили, що працівники маскового режиму дотримуються. І як було відображено в сюжеті, є на вході в бутики антисептики, і проводиться і вологе прибирання, і прибирання з використанням дезінфектантів. Тобто жодних правил там не порушуються, правильно? Тобто ми не побачили таких не побачили порушень, не зафіксували їх. Ще одне питання, яке, напевно, цікавить батьків, це щодо відпочинку дітей. Цього року чи є в них шанс відправити своїх дітей до баз відпочинку? Що говорить про це головний санітарний лікар? Що говорить про це Кабінет міністрів? Ну, змінами до постанови 392-500-ї чітко заборонена діяльність закладів, дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Тобто на період карантину поки що до 31 липня діяльність таких закладів на сьогодні заборонена. Як повідомляв Головний державний санітарний лікар, зараз розглядається урядом питання стосовно функціонування таких закладів для оздоровлення дітей, які знаходяться всередині цієї області. Тобто діти з Херсонщини можуть відпочивати? Зможуть? Можливо, зможуть. Тобто зараз уряд розглядає таку можливість в такому режимі функціонування. Тарасе Григоровичу, от давайте повернемося, все ж таки будемо завершувати розмову і підіб'ємо підсумки. Ось ці моніторингові рейди, ваші перевірки, заклики дотримуватися правил, вони дають свої результати? Ви вже не перший місяць їх проводите. Якщо ви повертаєтеся до цих суб'єктів господарювання, чи враховують вони ваші рекомендації? І що буде тим, хто не дослухається? Ну, я думаю, що якщо не нагадувати людям, то постійно, поступово це забувається. Чомусь десь, мабуть, тижня 2-3 тому назад у серед населення вже пішло таке, що літо настало, вірус загинув і можна не виконувати протиепідемічні вимоги. Але вірус доказав нам, що все ж таки він не вбитий і додав нам зростання в цілому по Україні в декілька разів. Тому зараз всі зусилля і уряду, і Держпродспоживслужби спрямовані саме на те, щоб і люди, пересічні громадяни, перш за все, і суб'єкти господарювання дотрималися протиепідемічних вимог. За невиконання протиепідемічних вимог до КУпАПу України додана відповідна стаття, за якою можливе застосування до порушників карантинних обмежень, штрафів від 17 до 34 тисяч гривень на фізичних осіб, а на посадових осіб до 175 тисяч. Я дякую вам і хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні був Тарас Година Арюпін, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області. Говорили ми сьогодні про те, що мають знати жителі Херсонської області та її гості, про які правила, що змінилося з 22 червня. Нагадаю, що адаптивний карантин в Україні продовжили до 31 липня і він не закінчився. Він продовжений, а тому всіх правил потрібно дотримуватися і надалі. Дякую, що були з нами. Це була тема дня. Бережіть себе і побачимось.